19 травня – українське національне свято «День вишиванки». Вишиванка – символ українського духу, свободи і нескореності, яка єднає різні регіони великої європейської держави, а нині об'єднує і багато країн світу, які допомагають Україні боротися з ворогом, що спробував знищити вільнолюбний український народ. Сьогодні в Україні День вишиванки, і для нас це не пересічний день, це святковий день, і це день нашої історії. І коли ми кажемо про вишиванку, то ми завжди кажемо про наш генетичний код. Тому що, на мою думку, я думаю, всі так українці також вважають, що саме вишиванці – наш генетичний код. І це наша історія, це наша боротьба, це наше бажання, це наші мрії, це наші здобутки. Я думаю, що головне, щоб головним здобутком для нас був мир, спокій, добробут. І щоб кожна людина відчувала, що вона справжній українець, справжній громадянин. І що вона може свою країну зробити краще. Вона може її захистити, вона може її відбудувати, відновити. І за підтримку один одного, порозуміння один одного, я думаю, що нам це все вдасться. Сьогодні я дякую в цей день нашим Збройним силам, тому що наша форма, наш однострій, він також майже як вишиванка. Я думаю, що дякуємо сьогодні всім нашим захисникам, всім, хто сьогодні боронить на всіх фронтах нашу державу. Я думаю, що це сьогодні головне – захистити, відновити. Дай Бог, щоб була перемога, а вона точно буде. В Сумах триває процес роздачі жителям Сумської громади гуманітарної допомоги. Ця робота виконується в рамках державної програми на виконання постанови Кабінету міністрів України та міської програми підтримки сумчан. Загалом для Великих Сум з приміськими населеними пунктами передбачено 130 тисяч пакетів з продуктами тривалого зберігання. Для зручності сумчан, для уникнення довгих черг і непорозумінь, міська влада ухвалила рішення забезпечувати людей такими пакетами з гумдопомогою по окремих категоріях. До пунктів видачі гуманітарки слід звернутися з паспортом та відповідними документами на підтвердження свого соціального статусу. Ми накопичували ці набори, це наші волонтери, наші працівники зробили велику роботу, вони сформували ці пакети, вони їх перевезли, перенесли, сформували відповідний реєстр, проводять їх видачу, наші соціальні працівники, працівники соціальної сфери. І ми це робимо вже не перший тиждень, і далі ще не один тиждень ми будемо видавати ці продуктові набори. Їх отримує 130 тисяч сумчан, і зараз отримують перші категорії – це соціально вразливі верстви населення, тим, кому в першу чергу ця допомога необхідна. Це люди з інвалідністю, це одинокі, це матері-одиначки, це… От на цьому тижні отримали перші люди з інвалідністю першої-другої групи, а на наступному тижні це буде третя група. І я хочу сказати, що ми прийняли рішення все ж таки по третій групі і надалі спрацювати, так як це було на минулому тижні, коли у нас буде не одне місце видачі, їх буде чотири, це молодіжний центр «Романтика» і також три школи, які знаходяться в мікрорайонах. Це не є секретом, це 23-я школа в 12-му мікрорайоні, 10-й і 12-й мікрорайон, Копаківський мікрорайон, проспект Курський і інші вулиці, які поруч знаходяться, це 7-ма школа. І також центр міста, це 10-та школа, яка також тут недалечко знаходиться, але там більше логістики для центральної частини міста, і з центральної частини міста може доїхати транспортом, зупинки рядом. І також залишиться і «Романтика». Ми далі будемо продовжувати видачу цих наборів, ми будемо в подальшому їх знову формувати. Формувати державну разом з гуманітарною, доформувати, щоб наші мешканці були підтримані. Розуміємо сьогодні всі проблеми з фінансами кожної людини, яка сьогодні не має роботи, яка втратила роботу, яка сьогодні є безробітною, яка сьогодні отримує соціальні виплати, але, можливо, затримка по казначейству існує. Тобто оці всі проблемні моменти ми розуміємо і працюємо над їх вирішеннями. І ми розуміємо, що в першу чергу пересічний сумчанин повинен розуміти, що він не наодинці з своєю проблемою. Українську столицю заливає дощем. Під будівлею Подільського районного суду в Києві зібрались пікетувальники з Сумщини. Точніше, це жителі Буринської територіальної громади з гаслами «Свободу патріотам» і «Ні політичним репресіям». Приїхали підтримати Віктора Борисовича і наших депутатів, які незаконно були затримані. Я знаю цих людей, я істинних патріотів. Коли Віктор Борисович на сесії декілька разів пропонував виділити гроші територіальної оборони,
ніхто не голосував, або не приходили, або спеціально не голосували за це рішення. Віктор Борисович, настільки проукраїнська людина, що оці звинувачення, які ми приймаємо, є просто абсурдними. Я зараз тут знаходжуся, тому що я знаю особисто Віктора Борисовича, мого колегу, міського голову міста Бурінь. Я знаю, який він патріот, я знаю, як він пройшов Майдан. З 2014 року був самі такі найзапекліші дні Майдану, безпосередньо приймав участь в ньому. Також, коли я пішов добровольцем до 92-ї славетної нашої бригади боронити схід України, він особисто допомагав неодноразово не тільки там паливом, а й автомобілями, і бронежилетами, і касками. Мій особистий громадянський обов'язок не просто нам, як колеги міського голови, а як звичайної людини патріота України, прийти і підтримати Віктора Борисовича Ледуху. Тому що це все не обґрунтовано, це все замовно 100%. Відстояти кожного патріота України в мить несправедливих звинувачень чи гонінь проти таких людей прийшов під будівлю суду військовий священник. Знаючи людину, як перш за все духовно-моральну, яка вболівала за незалежність нашої держави України з перших днів незалежної України, нашої держави України. Знаючи Борисовича як позитивну людину, яка зробила все для того, щоб в місті Бурінь була Українська Православна Церква, яка сьогодні є підпорядкована Православна Церква України. І тим самим, знаючи заступника Євгена Базиму, який прийшов гроно війни, де отримав ранення, і по сьогоднішній день він теж є патріотом України. І як церква сьогодні повинна бути не байдужа до того, що сьогодні патріоти знаходяться під... Сьогодні патріоти знаходяться закриті, їх забирають. І сьогодні, якщо ми будемо мовчати, вчора прийшли за ними, завтра можуть прийти за нами. Пікетувальники деталізують, Віктор Ледуха знаходиться під вартою з 27 квітня. І цього дня в суді мали розглянути скаргу на постанову прокурора про обрання запобіжного заходу. Однак з невідомих причин за трьома затриманими представниками Буринської громади не прибув конвой, який мав доставити їх до зали суду. На даний час повинна була розглядатися скарга на постанову прокурора про обрання запобіжного заходу. Але, на жаль, чомусь конвой не прибув і, відповідно, особи, які знаходяться під вартою, а саме Євген Базима і Віктор Ледуха, не були доставлені до суду. З яких причин це сталося, зараз наразі з'ясовують, однак суддя відклав розгляд скарги на понеділок. Я це розцінюю як навмисні дії, тільки поки що не можу зрозуміти, чиї саме. Приїхав актив громади, приїхали депутати підтримати свого міського голову. Можливо, для того, щоб не створювати картинку для засобів масової інформації, конвой вирішив, керівництво вирішило не доставляти осіб, які знаходяться під вартою. Громада буде боротися, звичайно, далі. Громада чекає Віктора Борисовича, громада чекає Євгена Базиму, громада чекає Гудименка, нашого депутата. От. Людей тут могло сьогодні бути значно більше. Ми просто розуміємо, що зараз військовий стан, і, мабуть, звозити людей до столиці – це є небезпечним і для людей. Але позиція громади відсотків на 90 – під повна підтримка міського голови. От. І хочу ще додати, що оці перенесення розгляду скарги, термін спливає, тобто вже залишається все менше терміну перебування під вартою. І скоро вже будуть обирати новий термін. Тому, якщо скаргу розглянуть в останній день, на 30-й день, коли вже вона спливатиме, то, мабуть, сенс такого розгляду взагалі втрачається. Більше думок про умисне зірвання судового засідання додає міський голова Конотопа Артем Семеніхін. Суддя реально хоче розібратися. Тут якби претензій до судді в мене немає, вивчивши так ситуацію зараз, яка є. Але я бачу, що тут є робота деяких, так би мовити, правоохоронців, які, виконуючи замовлення деяких високопоставлених таких можновладців нашої країни, зараз намагаються в такий, знаєте, щурячий спосіб, з ким домовитися. З СІЗО не вийшло домовитися, з суддею не вийшло, очевидно, домовитися, принаймні поки що, я сподіваюся, і не вийде.
буде. Вони вирішили домовитися з конвоєм, щоб нібито там, може, колесо спустило, чи там масло, чи солярки немає заправитися, чи бензини. Криза і так далі. Я вважаю, що це навмисно робиться, щоб дати цим так званим правоохоронцям зробити, ну, дати більше часу фори, щоб вони спробували домовитися або з суддею, або з кимось іще, для того, щоб унеможливити зараз, щоб випустити на свободу Ладуху і його команду. Це є політична така брудна боротьба, яка пройшла всі червоні лінії. Пікетувальники в пошуках справедливого захисту голови своєї Боринської громади прийшли до офісу Подільської окружної прокуратури. В іншому прокурорському кабінеті поверхом вище теж саме боринців навіть не вислухали. Я перепрошую, у мене просто робота, розумієте, це погоджується, ви важко збиваєте в робочий час. У мене немає зараз можливості, у нас прийом громадян не знімали. Коли ви з ким ми можемо поговорити? Поки є Валерій Валерійович, хто якраз тут розуміє, я перепрошую, мене сильно, просто у мене робота. А потім просто, ви з якою метою знімаєте? Вийдіть, будь ласка, скажіть. Ви дуже себе погано ведете, нічого. Українська влада діє сьогодні за принципом «бий своїх, щоб чужі боялись». Так недвозначно українці висловлюють свої думки, відкидаючи звинувачення у співпраці з ворогом, які сьогодні висунуті щодо Віктора Ладухи та двох депутатів Боринської міської ради. Їм інкримінують ті діяння, яких вони не вчиняли і не могли вчинити. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін переконаний, після звільнення території Сумщини, окупованих практично з перших днів війни, українська влада фактично взялась призначати колаборантами тих керівників громад, які попри присутність ворожих військ, навпаки, змогли втримати ситуацію у своїх громадах, зуміли забезпечити людей світлом, водою, ліками та продуктами харчування. Тож називає цю ситуацію брудною, з щурячими методами розправи з політичними опонентами. Віктор Борисович, я знаю, як рішучого патріота, взагалі безстрашного патріота України. І та новина про те, що його звинувачують в якомусь колабораціонізмі і співпраці з окупантами, ну це є, ну, щонайменше, ну, якесь, ну, просто видумана, я не знаю, як такі взагалі можна було придумати. Але коли вони реально домовляються з кимось, можливо, навіть за якісь гроші проплачують, щоб людину ув'язнити, і не тільки його, а ще й двох його колег, людей, які реально боролися з окупантами і намагалися вживати всіх заходів для того, щоб зупинити постачання зброї і амуніції для окупантів під Бровари, і зараз їх тримати в в'язниці, ну це злочин. Я вважаю, ті, хто це зробив, вони повинні зараз сидіти в в'язниці, і дійсно, от вони повинні за колабораціонізм відповідати. Тому що вони зараз реально працюють на боці Кремля. Вони зараз допомагають окупанту знищувати патріотів, сміливих людей, які не втекли, не сиділи там десь, невідомо де, в ресторанах, не попивали чай, каву, як дехто там з Бурині, а дійсно знаходилися на місці і допомагали людям. Наступне судове засідання призначене на понеділок 23 травня. Цьогорічна весна під знаком російсько-української війни. Збройні сили України та всі українці відстоюють право на власну незалежну державу і національну ідентичність. Саме тому набуває особливої ваги День вишиванки – суто національне свято, яке відзначаємо в третій тиждень травня з 2011 року. В Олексіївській школі Хотінської селищної ради біля українсько-російського кордону тихо й порожньо. Діти навчаються дистанційно, але свято не скасовували. В цих умовах особливо важливо, що наші традиції мають жити, говорить керівниця освітнього закладу. Ми перебуваємо на шкільному подвір'ї Олексіївської загальноосвітньої школи Хотінської селищної ради. Саме сьогодні ми започатковуємо, ну, як би так сказати, флешмоб у рамках свята всеукраїнського, свята Дня вишиванки. Українська вишиванка є символом вірності, символом сміливості, мужності. Українська вишиванка стала сьогодні символом того, що ми незламні. Символічно те, що ми перебуваємо на кордоні з Росією і з країною-агресором. Звісно, що болісно, важкі втрати ми несемо, але я впевнена, що ми переможемо, що дух український, оця вишиванка, вона завжди буде підтримувати наших бійців, і вона буде броньою
для наших бійців, то збережемо Україну. І все буде Україна. Давайте, любі друзі, приєднаємося до нас, підтримаємо, і хай це стане ще одним кроком до перемоги українського народу. Ідея підколективу Олексіївської школи – розповісти про український національний одяг. Допомогти в цій справі запросили майстрів художньої фотографії з сумської фотостудії «Мальва». Вже кілька фотопроєктів цього колективу створені саме для того, аби показати красу і самобутність всього українського, що вібрало в себе тисячолітні народні традиції. Першим нашим проєктом, який ми відзняли, це було свято Івана Купала, коли дівчата плетуть вінки, шукають цвіт папороті, заворожують хлопців, звичайно ж, своїми чарами, своїми косами затягуючи. Наступним нашим проєктом був проєкт «Жнива», коли вийшли на поле, жали жито, в'язали його у снопи, ось цілими сім'ями виходили на поля, збирали цей врожай, щоб на столі завжди був запашний наш український хліб. Також було відзнято цілий проєкт до свята Покрова. Покрова – це, по-перше, свято, яке козацьке свято, да? Бо Мати Божа була завжди покровителем для наших воїнів. Вже були дві виставки в Німеччині, зараз в Португалії проходить наша виставка наших фотографій. Ми намагаємося нашим дітям передати наші традиції, нагадати нам наші традиції. Колега пані Світлани створює образ юної дівчини в українському вбранні. Український костюм – це душа і відзеркалення української нації. Зокрема, тому що його виготовляла дівчина сама, вона все сама шила, вишивала. Основа українського національного одягу – ляна або полотняна сорочка. Вона була така довга і була вишита по манжетках, по рукавах, по низу. В деяких регіонах вишивалася ще по горловині. Ось цей візерунок говорить про те, що була вишита ця сорочка в наших краях – Північна Україна. Червоні, чорні нитки і квіти. Поверх сорочки – літник, верхня яскрава спідниця з щільної тканини. Потім вдягалася запаска, фартух. Взимку замість цієї спідниці вдягали плахту, вона була тепліша. Український пояс називався крайкою. Вона була дуже довга зазвичай, майже 2 метри була, тому що вона мала дуже магічне значення. Коли коханий дівчини відправлявся в далеку дорогу у похід або, як зараз, на війну, кохання ніхто не відміняв, тому дівчина його як оберіг обгортала свого осудженого для того, щоб на нього не задивлялися сторонні дівчата. Далі в нас жупан. Він вдягався поверх сорочки, що в півшах. Виготовлявся з бархату, ситцю. Ну, чим дороже тканина була, багатша, значить, була заможніша родина. Неодмінна частина святкового вбрання українки – разки намиста. Молоді дівчата, вони носили синє намисто і зелене. Це говорило про те, що дівчина молода і ще вона не наречена, не замужня. Але коли дівчина становилася старшою, зелене намисто з неї знімали. Це казало про те, що дівчина вже не діточка, да, не дівчинка на виданні. Потім ось такі були червоні намистини. Мали вони дукачі. Дукачам могла служити якась монета. Чим менша дівчина, тим менша монета. Там 5 монет, 10. Чи, там. Або ж, якщо це в родині був дід, який був на війні, то замість дукача могла бути його медаль, отримана в бою. І передавалися вони ці намиста з дукачами від бабусі до онуки навіть.
На повсякдень українські дівчата носили стрічку у волосі, у свято ж вдягали вінок. А також сяп'янці – червоні або жовті святкові жіночі чобітки з особливої м'якої шкіри. Черевички на підборах і шнуровочкою. Українські дівчата носили сап'янці. Вони взувались тільки на свята, ходили до церкви, на великі праздники. Нарешті образ довершений. І ось така краса у нас української дівчини, непереможної України. Яскрава, вільна, сильна, незламна, незалежна, квітуча дівчина Україна. Юна модель задоволена, адже в такому вбранні відчуває себе хоч і незвично, але дуже комфортно. Розповідає, щороку на День вишиванки їх школа квітне вишитими орнаментами, квітами у вінках. І це дуже святково і урочисто. На День вишиванки ми завжди одягаємо вишиванки, тому ми зберігаємо традиції. Мені подобається цей костюм. Я бачу дійсно себе українкою. Своє національне вбрання, практичне і красиве, українці з давніх віків недарма вважали оберегом. Кожен регіон мав свої орнаменти й свої кольори, але спільні символи, коди від наших предків. Світове дерево – неперервний зв'язок із всіма поколіннями роду. Коло – знак сонця, ромб – символ родючості і добробуту родини. Спіраль – циклічність і безкінечність часу. Хрест – захист від зла, гармонія і духовне просвітлення. Калина – безсмертя роду. Тож сама вишиванка і загалом український національний костюм є найціннішим культурним надбанням нашої країни. Останніми ж роками мода на українське від Київської Русі до сучасності набуває все більшої популярності загалом у світі. Українські дизайнери впливають на європейську моду, а їхньою візитівкою стала саме вишиванка. Наш національний колорит надихає найвідоміших кутюр'є, бо українське – це стильно. Для самих українців національні візерунки і одяг – як генетичний код і як саме життя. Для нас вишиванка – це, мабуть, головне. Найголовніший символ сьогодні України і взагалі нашої незалежності. Хочеться лише побажати нашій Україні одного – перемоги. І сьогодні своїм проєктом ми хочемо підтримати в першу чергу наших воїнів, які знаходяться зараз на бойових позиціях, і їм зараз дійсно потрібна наша підтримка. А чим ще можемо підтримати ми, дівчата, ось українські, наших чоловіків? Звичайно ж, нагадати їм, що їх вдома чекає ось така краса. Вона і жінка, вона і мати, вона і дружина, вона і воїн. Сьогодні на передовій, на жаль, також багато наших дівчат. Тому ось сьогодні ми хочемо, щоб вони зрозуміли, що ми разом. Ми знаємо, чого ми хочемо. Ми хочемо завжди, щоб в домі панував мир, благополуччя, завжди був хліб на столі, вогонь в печі український. І тому ось зовсім недавно ми відзняли новий проєкт, в якому ми показали, як ми шануємо традиції на пасхальні свята. Наша Україна відродиться, ми переможемо і все у нас буде добре. Тому разом до перемоги сьогодні. Дякуємо Олексіївській школі за запрошення, за те, що вони надали нам таку можливість ось прийняти участь разом з ними, зробити такий флешмоб. Відзняті фото від студії «Мальва» стануть окрасою шкільної фотогалереї Олексіївської школи.